Вітаю, 7 грудня на календарі. В ефірі інформаційна програма «Час». Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Допомога від держави, субсидійні виплати, День місцевого самоврядування, свято для громад, життя та творчість на сторінках, книга про закарпатського художника, власними руками, виставка «Хендмейд». Через Російську Федерацію, яка заблокувала прохід Керченською протокою, в очікуванні стоїть майже 150 суден. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. На якірних стоянках і рейдах в очікуванні проходу Керченської протокою перебуває понад 140 суден, 98 з яких з боку Чорного моря, зазначили у відомстві. Прикордонники стверджують, що такими діями Росія збільшує ризик виникнення аварійних ситуацій через накопичення суден на стоянках. В рамках робочого візиту до США голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела зустріч з конгресменами Ріком Ларсеном, Джимом Купером та іншими членами Комітету Палати представників США зі Збройних сил. Сторони обговорили поточне загострення ситуації у війні Росії проти України після інциденту в Керченській протоці 25 листопада 2018 року та захоплення російськими силами українських моряків і суден. Юлія Тимошенко звернулася до членів Комітету зі Збройних сил з проханням консолідувати зусилля щодо міжнародної підтримки нашої держави задля припинення російської агресії в Україні та досягнення миру. За січень-листопад цього року місцеві бюджети Закарпаття виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 103,5%. П'ятірка лідерів перевиконання виглядає таким чином. Місто Ужгород, яке отримало 31 мільйон гривень понад план. Мукачівський, Виноградівський, Ужгород-Тячівський райони. Обласний бюджет перевиконано на 8,5 мільйони гривень. П'ятірка аутсайдерів виконання бюджетів по Закарпаттю виглядає так. Місто Мукачево, недобор понад 25 мільйонів гривень. Іршавська об'єднана територіальна громада, Перечинська район, місто Бергово та Баранинська ОТГ. Аварія, яка забрала життя, чи влітку на Виноградівщині сталося ДТП, у якій померла жінка. Зараз правоохоронці перекваліфікували справу як навмисне вбивство. Як з'ясували поліцейські, 35-річна мешканець міста Виноградів, рухаючись вулицею Космонавтів у районному центрі, на ґрунті неприязних відносин умисно здійснив наїзд автомобіля на свою 34-річну рідну сестру. Поряд з жінкою тоді на вулиці перебувало ще четверо місцевих жителів, співмешканець потерпілої, а також сусіди. Усі виноградівці внаслідок зіткнення з машиною отримали тілесні ушкодження середньої та легкої ступені важкості, а жінка від отриманих травм померла в реанімаційному відділенні лікарні. Наразі чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального проступку за статтею 115 Кримінального кодексу України, оскільки доведено, що наїзд на жінку він скоїв саме умисно. Йому було обрано судом міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Станом на сьогодні слідство у справі триває, а чоловік вніс заставу і перебуває за місцем свого проживання. У Мукачеві адміністраторці грального закладу оголосили про підозру у незаконному занятті гральним бізнесом. Як встановили в ході досудового розслідування, підозрювана умисно з метою отримання прибутку без передбаченого законом дозволу з невстановленими слідством особами організувала функціонування інтерактивного клубу з маскування під інтернет-клуб для проведення азартних ігор на комп'ютерних симуляторах. У так званому інтернет-клубі діяли 8 ігрових комп'ютерів та робочий комп'ютер адміністратора, через які з використанням окремих інтернет-ресурсів всім бажаючим надавався доступ до азартних ігор. Наразі триває подальше досудове розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Підпільне казино виявили і на Іршавщині завдяки повідомленню від небайдужих громадян. Під час проведення обшуку у колишньому приміщенні торгового комплексу споживчого товариства у селі Кушниця правоохоронці виявили та вилучили 8 моніторів та 5 системних блоків, які незаконно використовувалися з метою здійснення гри. Вилучену апаратуру направили на експертизу. Українець намагався вивезти в Мерседесі до Угорщини майже 300 пачок контрабандних цигарок. Чергові спроби протиправної діяльності на державному кордоні завадили військовослужбовці Чопського загону. Цього разу у конструктивних порожнинах транспортного засобу виявили 270 пачок цигарок різних марок. Їх намагалися незаконно перемістити до Угорщини через пункт пропуску Тиса. У стійках мікроавтобуса прикордонники виявили контрабандні цигарки без акцизних марок. Відповідно до чинного законодавства, тютюнові вироби та транспортний засіб 2007 року випуску вилучили фіскали. Сума оцінки конфіскату склала понад 414 тисяч гривень. На Закарпатті впіймали контрабандиста цигарок з квадрокоптером. Румунські прикордонники виявили пакет з цигарками, який, ймовірно, за допомогою квадрокоптера переправив українець. Прикордонники Мукачівського загону затримали громадянина України, який підозрюється в незаконному переправленні цигарок до Румунії.
Для цього він використовував квадрокоптер. З метою пошуку можливих місць льоту і посадки була негайно задіяна група реагування, яка виявила на околиці населеного пункту Солотова на автомобіль «Форд» чеської реєстрації, йдеться повідомлення. У багажному відділенні автомобіля правоохоронці виявили ноутбук, за допомогою якого здійснювалося дистанційне керування квадрокоптером. Згодом під час перевірки місцевості прикордонники знайшли і квадрокоптер. Також був затриманий водій транспортного засобу. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно підприємця, який ухилився від сплати понад 2 мільйонів 700 тисяч податку. Встановлено, що підозрюваний за період 2014-2016 років не зареєструвався у якості платника податку на додану вартість, не подавав податкові декларації з ПДВ на податкову інспекцію, а свої фінансово-господарські операції з іншими суб'єктами господарювання по бухгалтерському та податковому обліках не відображав. За скоєне підозрюваному загрожує покарання у вигляді штрафу від 2000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Ніяких поступок власникам авто на єврономерах в Україні не буде. Про це заявила глава податкового комітету Ніна Южаніна. Вона зазначила, що термін пільгового розмитнення не збільшиться. Зараз народні депутати з профільного комітету працюють із зверненнями українців, які вирішили пройти процедуру розмитнення. Як виявилося, вагома частина власників євроавто гадки не мають, що потрібно робити. Максимально комітет координує роботу усіх служб, щоб робота йшла, і ми відповідаємо на всі запитання людей. Якщо потрібні зміни до порядків або більш м'які норми, ми все зробимо. Кожен день розбираємося із конкретними випадками, з якими стикаються люди, запевняє Южаніна. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про державний бюджет на 2018 рік. Відповідне рішення нардепи ухвалили на засіданні у четвер. Зміни у бюджет було внесено шляхом перерозподілу. Згідно зі змінами, збільшено видатки на виплату пенсій на майже 11 мільярдів гривень. Додатково 227 мільйонів гривень виділено на виплату доплат за роботу у зоні відчуження. В частині фінансування покриття дефіциту зменшено на 2,5 мільярди гривень план за надходженнями від приватизації. Також у бюджеті з'явився пункт про те, що на розподілені залишки субвенцій на соціально-економічний розвиток та розвиток охорони здоров'я у селах залишатимуться на рахунках місцевих бюджетів. Міста зможуть витратити ці кошти у 2019 році. Опалювальний сезон 2018-2019 років у розпалі. Жителі Тячівщини, які потребують допомоги держави на оплату комунальних послуг, вже оформили субсидії. Детальніше про стан субсидіювання у районі дивіться у сюжеті. Тячівщина – один з найбільших районів Закарпаття. Тут проживає понад 178 тисяч населення. У опалювальний період місцеві жителі гріються і дровами, і газом. Кому як виходить. Проте і блакитне паливо, і деревина у ціні постійно зростають. Тож люди намагаються економити. Чимало родин розраховують на субсидії. Маю. Не дуже допомагає, бо і то добре, що і то маємо. Прошлого року мали більше, а цього року наполовину. Маємо дрова, купили ми собі такі брикети, що трошки газом, трошки дровами, трошки брикетами. Так, помалу виживаємо, що робити. Немає, не дали. Не знаю, не дали мені. А того року мали сте? Мала, а тепер не маю. Будьте добрі, поможіть. Половина, 50% маємо на газ і на світло, але треба все одно кошти треба доплачувати. А кошти великі, зарплата мала і не виходить нам. Гріємося газом, тому що не маємо котла на дрова, а змоги купити 1000 доларів не маємо, дрова теж дорогі. А маємо пільгу лише на трьох дітей. 49 тисяч домогосподарств району перебуває на обліку Тячівського управління соцзахисту населення. Звернулося близько 15 тисяч громадян. На сьогоднішній день розглядаються заяви, так як люди подають, мають право подавати для встановлення права на призначення субсидії на газопостачання на опалювальний період 2018-2019 рік. Затримок великих з призначенням і наданням відповіді немає. Незначна кількість затримок у призначенні субсидій пов'язана з отриманням відповіді на запити від підприємств-надавачів комунальних послуг та про склад зареєстрованих осіб за визначеними адресами. Загалом отримувачів субсидій по управлінню, в тому числі на газопостачання, електроенергію та тверде паливо, є близько 10 тисяч осіб. Пільгами на Тячівщині станом на сьогодні користуються приблизно 8 тисяч осіб. У Виноградові відбувся благодійний концерт. Його мета – допомогти онкохворій дитині. Олександру Кострупу всього півтора роки та хвороба не обирає людей за віком. Лікарі кажуть, надія вилікувати маленького хлопчика є, але процес довготривалий та дороговартісний. 100 тисяч гривень потрібно зібрати, щоб розпочати процес хіміотерапії. Звісно, що таких грошей родина не має, тому звернулася по допомогу до благодійних фондів та небайдужих людей.
Доброчинний концерт відбувся у міському будинку культури. Ініціаторами заходу виступали благодійні фонди Виноградів та Едьмашарт з міста Ерт Угорщини, а також адміністрація Виноградівського району та угорське консульство з міста Берегово. Крім виступів учнів та викладачів Неветланфолівської школи мистецтв, у залі будинку культури діяла благодійна виставка «Ярмарок виноградівських митців». В ході концерту кожен міг долучитися до благодійного внеску. Ця сім'я дуже бідує. Там багато своїх проблем. Хлопчик в півтора року має таку дуже важку хворобу. І тому дуже приємно, що наші люди відгукнулися на цю подію, прийшли на цей концерт і фінансово підтримали хворого Сашика. Громадський благодійний фонд виноградів був заснований 2 роки тому. За цей час, завдяки їхнім благодійним акціям і скринькам добра та милосердя, було надано фінансову допомогу на лікування 30 важкохворим дітям. Щоб розпочати важкий процес лікування, для Сашка Костро батькам потрібно зібрати 100 тисяч гривень. Я тільки що говорив з мамою Сашика. Вона дуже дякує всім, хто надав їм таку суттєву фінансову допомогу. 69 тисяч – це великі гроші. Але акція не закінчується. Ми продовжуємо далі. Завтра в місті буде виставлено бігборд великий. Проводить акцію «Кафе Кебаб». Дуже цікаву акцію. 19 скринь благодійних сьогодні розміщено по торговим точкам, банкам. Тобто акція продовжується, і ми думаємо, що та оголошена сума 100 тисяч гривень, що ця сума буде зібрана для здоров'я цього хлопчика. Пораненому на сході бійцю із Закарпаття потрібна допомога. 19 листопада до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова госпіталізували 3 бійців, поранених на сході. Серед них Іван Кіраль із-під Виноградова Виноградівського району. Боєць отримав поранення в голову біля селища Новотроїцьке. Куля увійшла у праву лобову область і вийшла в скроневу зліва, розповідає лікар. У соціальній мережі Фейсбук у спільноті «Рух підтримки закарпатських військових Виноградів» з'явилося прохання про допомогу. Наразі стан Івана стабілізувався, він відходить від штучної коми. Та для того, аби повернути його до повноцінного життя, доведеться пройти довгий і важкий шлях реабілітації, на який потрібно будуть кошти. Вони просять усіх небайдужих допомогти. Вони працюють на благо громад. День місцевого самоврядування відзначили Мукачівській державній адміністрації. За багаторічну сумлінну працю почесними грамотами нагородили кращих працівників органів місцевого самоврядування. У Мукачівській РДА до Дня місцевого самоврядування провели урочисті заходи. У залі засідань зібралися люди, які представляють інтереси жителів Мукачівського району у вирішенні найскладніших життєвих питань. Щоб ви працювали на благо кожен своєї громади, кожен свого населеного пункту, кожен для блага кожного громадянина України або тої чи іншої громади, щоб він міг до вас достукатися, а ви могли йому допомогти. Керівництво району подякувало присутнім за особистий внесок у розвиток Мукачівщини, вирішення проблем, професіоналізм та сумлінну роботу. Також нагородили листівками від президента України і подяками та грамотами від Закарпатської обласної ради. Дійсно, люди, з яких починається практично держава, люба держава, особливо це наша Україна. Люди звертаються по різним питанням до цих осіб і вирішують нагайні питання, які є в населеному пункті. Самі ж представники органів місцевого самоврядування кажуть, раді працювати на благо жителів району. Повагу від односельців, співпрацю із органами місцевого самоврядування вищого рівня, тобто районною радою, також райдержадміністрацією, які делеговані повноваження в освіті, в охороні здоров'я, у культурі, у соціальній інфраструктурі, щоб спільно працювати і досягти спільного знаменника. Спільний знаменник у нас – це добробут і благоустрій наших територіальних громад. Нас вітає всіх, які працюють для нашого населення, для добробуту нашого населення, для хорошого проживання у наших територіальних громадах, наших мешканців. Для присутніх на сцені виступали співаки та творчі колективи Мукачівщини. Я
Працівники району запевняють, і в майбутньому виконуватимуть свою почесну і відповідальну місію – представляти інтереси громади, знати їх проблеми і докладати усіх зусиль для їх вирішення. Вітали представників місцевого самоврядування і в Ужгороді. Мої колеги розкажуть більше. В Ужгороді святковим концертом відзначили День місцевого самоврядування. Щодня на роботі, чи то в комунальних підприємствах, чи то в міській раді. Все на благо міста та громадян. Працюють представники органів міського господарства в Ужгороді над соціальними, побутовими проблемами. Мер Ужгорода каже, робота в органах місцевого самоврядування непроста і дуже відповідальна. Це громадські діячі, це журналісти, це небайдужі громадяни нашого міста, які, знову ж таки, на нашу думку, внесли значний вклад в розбудову нашого міста. Тому в цих умовах, мова децентралізації, на нас лежить зараз величезна відповідальність за розвиток, за розбудову нашого міста. І це приємно, що і працівники органів місцевого самоврядування мають сьогодні дійсно свято. Найкращі працівники з нагоди свята за пророблену роботу отримали нагороди. Лукша Наталія Олегівна, заступник начальника відділу по роботі з депутатами та постійними комісіями, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію. Життя і творчість на сторінках. В Ужгороді презентували книгу Михайла Сорохмана «Павло Бедзір». Альбом, над яким працювали багато років, вийшов у світ в рамках обласної програми підтримки видання творів закарпатських авторів. Це книга про творчий та життєвий шлях закарпатського художника Павла Бедзіра. Над нею працювали не один рік багато авторів та колег по цеху. У виданні зібрали картини самого художника та інших митців краю. Така особистість, яка відіграла дуже важливу роль в мистецтві Закарпаття, у новаторстві, в такому авангардному підході в мистецтві, мала велике дуже значення для нас. Павло Бедзір народився на Тячівщині в селі Калини. Після навчання брав участь у різноманітних виставках. А у 1994 та 95 роках Ужгород та Будапешт побачили його персональні виставки. Художник удостоєний премії Бокшия та Ерделі. Для багатьох сучасних митців Павло Бедзір став вчителем. Інтуїція в молоді роки працює дуже добре. Кажуть, що то така геніальність молодості існує. І оця інтуїція веде туди, куди треба. Ну і привела вона і мене, і Ковача, і багатьох інших привела до Павла Бедзера. Були такі люди, що підхоплювали його якісь там вигуки про хворобу Леніна або щось таке, і потім на п'яну голову КХ це вигукувало, потім ними органи цікавилися. А два роки тому закарпатський митець очолив список авангардистів області у київському виданні про митців-шістдесятників. Дивно, що цим молодим людям трошки більше за 30, і вони по-новому подивилися на творчість якраз цих тодішніх теж молодих. І вони дійсно пересвідчилися, що це був андеграунд, і ці художники якби працювали у підпіллі. Певно. А чому підпілля? Тому що вони не мали можливості показувати свої роботи. Книга вийшла завдяки обласній програмі підтримки місцевих авторів, на що бюджет передбачив 900 тисяч гривень. На цей рік 17 книжок ми видаємо до кінця року за ці 900 тисяч гривень. Презентація одна була зараз, друга. Ще до Дня Миколая ми презентуємо кілька книжок дитячих. Побачити книгу найближчим часом буде змога у бібліотеках краю. Різдвяно-новорічна виставка «Продаж хендмейд» виробів стартувала у Мукачеві. Різдвяні віночки, ялинкові прикраси, листівки, ляльки тощо. Понад 60 експонатів ручної роботи представили майстрині. Детальніше про захід Ірина Ковальчук. Виставка «Продаж хендмейд» стартувала у центрі міста над Латерицею на вулиці Миру, 29. Два десятка народних майстринь з Мукачева та району представили на розсуд поціновувачів прекрасного вироби ручної роботи на різдвяно-новорічну тематику. До прикладу, ось це різдвяний віночок однієї з авторок хендмейд пані Мирослави. Ну, тканину я шукаю у відповідних магазинах, тканинах, бажано ситець, хлопок. Тканина така, що піддається роботі, бо не кожна тканина хоче гарно лежати. Ну і так потім шию, швейна машинка у мене є, руками, дещо потім аплікації, різні види потім трудової діяльності.
використовую і складую. Радувати людей, робити, ну, стараюся з любов'ю, щоб затишок створений був у селі, щоб гарно, красиво було. А це популярні у всьому світі ляльки-тільди, або як їх ще називають, ляльки-довгоніжки чи тиквоголівки. Для них характерні відсутність носа та рота, лише дві крапочки, очі на обличчі. Їх створює мукачівка пані Оксана. Треба викроїти, набити, всередині це гіпоалергенний сінтіпух, потім вся тканина, у мене це хебен, тут гіпюр є, використовую різні такі металічні аксесуари, як бачите, нитки для в'язання, от сама в'яжу шапочки, сама в'яжу ці сумочки. Лише з якісних матеріалів вийде щось гарне. Волосся, воно синтетичне, але воно на дотик, воно як натуральне. Різдвяні віночки, ялинкові прикраси, листівки, ляльки, мило тощо. Понад 60 експонатів ручної роботи представили майстрині на розсуд відвідувачів. Дуже хотілося, щоб то, що вони роблять, то, що я бачу, показав ти ще комусь поділитися цим. Це, що в нас такі чудесні майстрині є в місті, в краї, в області, всюди вони є. Саме тому ідея виникла. Ну і новорічно-різдвяний настрій почати создавати раніше, не вже безпосередньо на Новий рік, а от з 1 грудня ми відкрилися для того, щоб собі і нашим відвідувачам цей настрій підняти. Ексклюзивні та оригінальні витвори майстринь можна побачити та придбати до 7 січня. Виставка триватиме місяць. Подібний захід у Мукачеві організували вперше. Проте планують і надалі знайомити мукачівців та гостей міста з гендмейд-мистецтвом різної тематики. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Пільга чи субсидія, допомога від держави, бюджетні проекти, на що йдуть кошти платників податків. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.